Христу, за то, что мы сегодня вечером имеем возможность прийти в Дом Божий, чтобы поклониться нашему Творцу, Господу и Создателю, тому, который нас вдохновляет, тому, который нас нашел в этом мире, призвал, спас, омыл. И сегодня мы ищем общение в Нем и с Ним, потому что, когда мы размышляем о Нем, когда мы думаем о Нем, мы тогда понимаем, что мы в руке Божьей. Как только мы немножко в сторону оглядываемся на себя, на свои силы, на друзей, мы тогда теряемся в этом мире. И чем ближе, и чем чаще мы встречаемся друг с другом, тем чаще мы встречаемся с той благодатью, которая открыта нам во Христе. И церковь есть как материнское начало, которое всегда привлекает нас. А вы знаете, когда даже женатый, когда даже и своя семья есть, и свои дети есть, и свой дом есть, но когда придешь в дом к матери, чувства совершенно другие. Так вот, церковь – это и есть именно это начало. И мы пришли в Дом Божий для того, чтобы почувствовать себя, что мы дома. Сегодня Степан Сергеевич, открывая собрание, сказал о Билли Грейме и напомнил слова Билли Грейма, что он сказал, что если я умру, не верьте этому. Так вот, именно здесь мы утверждаемся, потому что именно здесь, в церкви, куда мы приходим, нам открывается верой вот эта дверь и вот это чувство, что если услышите, что я умру, не верьте этому, дорогие братья и сестры, потому что мы переходим из жизни в жизнь. Аллилуйя! Поэтому перед началом нашего собрания мы обратим наши взоры к небу и попросим благословения. Это второе наше собрание, но всякий раз мы нуждаемся в Господе, чтобы Он благословил нас. Аминь. Давайте помолимся. Аллилуйя тебе. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя тебе, Господи. Аллилуйя. Честь тебе, хвала. Хвала тебе и поклонение. Слава тебе, слава. Хорбины Рейгиса, Флорабины Глейса, Ава Отче. Слава тебе, Господи. Слава тебе. Отец наш Небесный, мы поднимаем свои взоры к Тебе. Мы простираем наши руки к Тебе, Господи, для того, чтобы прославить имя Твое, для того, чтобы выразить слова благодарности Тебе, Господи, за Твою безмерную любовь, за Твою кровь, пролитую на кресте Голгофы, за Твои голгофские страдания ради моего спасения, ради того, чтобы мы сегодня чувствовали себя одной семьей. Люди, никогда не знавшие друг друга, придя сюда, чтобы, Господи, почувствовали, что мы дети одного отца, дети одной матери. Господи, благослови нас здесь. Благослови слово, которое мы будем слушать. Пение. Боже наш, мы желаем, чтобы все исходило от Тебя. Мы нуждаемся в Твоем слове. Да будет благословенный проповедник и мой чудный, любящий Господь. Ты знаешь, что пришедшие сюда есть уставшие, больные. Всякий раз мы, Господи, взываем к Тебе и просим, да будет имя Твое благословенно. Да будешь Ты благословен, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святый. Аминь. Сейчас мы вместе с вами споем песню «Встает заря, и солнце луч на небо всходит».
Встает заря, и солнце луч на небо сходит, засиял бескрайней синеве за новый день. Хвалу Творцу поет природа, мы воспрянем в радостной хвале. Слава Богу, слава Богу, за милость, за прощение грехов. Слава Богу, слава Богу, за дивную Его любовь. Как дивно все, что сотворил наш Бог великий, да звучит и слава, и хвала. Прекрасно все, что создано Творцом Владыкой, славим Бога за дивные дела. Слава Богу, слава Богу, за милость, за прощение грехов. Слава Богу, слава Богу, за дивную Его любовь. Спасенья дар имею я, и счастлив этим, это есть сокровище мое, и жизни путь Его дарами здесь отмечен и осыпан милостью Его. Слава Богу, слава Богу, за милость, за прощение грехов. Слава Богу, слава Богу, за дивную Его любовь. О сердце, верь, приди к Нему, спеши немедля, Он источник счастья твоего. Взойдет заря в душе твоей, и не замедлишь ты, прославишь Бога своего. Слава Богу, слава Богу, за милость, за прощение грехов. Слава Богу, слава Богу, за дивную Его любовь. Слава Богу, слава Богу, за милость, за прощение грехов. Слава Богу, слава Богу, за дивную Его любовь, за дивную Его любовь. Слава нашему Богу! Слава Богу, брати і сестри, народ Божий, за милость і дивну Його любов, хвала живому Богу. Ви знаєте, мені нагадується таке місце Слова Божого, що
Єрусалим, гори кругом нього, а Господь кругом народу свого. Слава Богу, брати і сестри, що є Господь, який є кругом народу свого, тому що дорогою ціною збрав тебе. І мало того, а більше ж добавляю, що написав на дланях ім'я Твоє, і Ти є Його, хвала живому. І Ти прийшов в дім Бога живого, в дім Батька свого, і Він для Тебе є рідний. Тому що в домі є все, хвала живому Господу. В домі є піща, є вода, є підкріплення, є єлей благодаті. Якщо твої рани істікають, зранений, зболений, як було братом переді мною нагадано, що є різні люди в народі Божому, але з нами є Господь. Він має власть, слава Богу нашому. Брати і сестри, і так як дорога наша, вона продовжається за нашим Господом. І ми дуже прекрасно знаємо, в який час ми живемо, і куди ми йдемо, і куди наша ціль нас веде. Нам потрібно достигнути раю, вічних воріт, де би почути ті голоса, той голос вічного Бога, війдіть благословені. Слава Богу нашому, що той голос, я і ти почуєш, коли останешся вірному тому, який тебе призвав. І ми будемо чути Слово Боже, брати і сестри. Я буду нагадував, ми його дуже прекрасно зізнаємо, і я колись навіть нагадував його. Книга пророка Наума, 2 голові з 2 вірша, такі слова. «На тебе йде розпорошувач, твердині свої стережи». Виглядай на дорогу, зміцняй свої стегна, міцно скріпи свою потугу. І друге місце Слова Божого, того самого пророка Наума, 3 голова, 14 вірш, каже так. Води на облогу собі набери, твердині свої позміцняй, увійди до болота та в глині топчись, форму візьми на цеглу. На цеглу візьми міцно в руку свою, брати і сестри. Це Слово Боже, яке говорить до твого і мого серця, і тебе застерігає. Тому що є інше місце Слова Божого написано так, що боротьба наша не з тілом, а кров'ю, а з піднебесними духами злоби. Брати і сестри, я знаю, що ворогу неспокійно про Божий народ, про церкву його, яка є невіста. І написано, що він знає, що близький його кінець, він буде ополщатися проти тебе, народ Божий, проти мене, проти твого і мого серця, тому що каже, щоби даже і вибраних звести. Але ти і я сьогодні прийшов в дім батька свого під покровом Бога Всевишнього, щоб черпнути сили, тому що путник Сіону, твоя дорога ще не закінчена. І нині тобі потрібно сили. І каже так, той розпорошувач, він восстає, він піднімає свої сили. І я знаю, брати і сестри, що не раз він піднімав свої сили і, можливо, ранив тебе, але по милості Божій ти сьогодні тут. Хвала живому Богу, брати і сестри. І каже, ти зміцняй дорогу, тобто провіряй свої дороги, провіряй свої стежки. І каже, виглядай на дорогу, і каже, стегна свої підпережи. Інше місце Слова Боже каже, хай стегна ваші будуть підперезані правдою, Божим Словом, Божою наукою і Божою властю, брати і сестри. Тому що той ворог, як лев рікаючий, хоче тебе і мене звести, але ти є в Божих руках. Але в тебе є вибір, ти повинен контролювати своє духовне положення. Для тебе і мене все зробив Господь, ти маєш повне право бути в вічності з ним, але дорога твоя не скінчена. І нині до нас і говорить Господь, щоб ми пильнували дорогу свою, щоб ми підперезали стегна свої, щоб ми стали насторожу, тому що часи устатні і тяжкі, і нелегко приходиться, знаєте, в житті нашому, проходити ті дороги. І Слово Боже нас так якби підкріпляє і каже, ти покажи, якщо в тобі в своєму житті все добре, ти маєш благословіння, ти є хранимий Богом, ви знаєте, можливо, не переносиш ніяких страждань, випробувань, в твоєму домі порядок, то слава Богу за це. Але є застереження, ви знаєте, в будь-який час може встати буря, ворог може встати, можуть встати великі буреві, і Слово Боже звертається сьогодні до тебе і до мене. Коли тобі добре, коли благодать Божа діє, коли мир і спокій, то є написано так, води на облогу собі набери.
запасися водою, тому що впереді ти не знаєш, що чекає тебе, що буде в домі твому, які несподіванки можуть прийти в духовне життя твоє. А нині Слово Боже каже, набери собі води, брати і сестри, а в домі Отця є джерело, хвала Богу нашому, яке спливає з Голгофи. І те джерело хотіли много років, століть, ви знаєте, поколінь знищити, засипати, ви знаєте, казали, що не буде того християнства, але воно є, тому що кров завіта промовляє краще кров Авелова, вона спасла тебе і мене, і те джерело є в Господі нашім Ісусі Христі. Тому то будемо приходили до того джерела і черпали ті води живі. Ви знаєте, нині багато є води, нині багато є джерел, повідкривалося, але Божий істочник, він є живий, він напоює душу твою, і ти приходиш обновлений, і маєш сили, і можеш запастися на будуще своє життя. І каже, твердині свої позміцняй, увійди до болота та в глині топчись, форму на цеглу візьми міцно в руку. Тобто стань і починай будувати цю стіну захисту, щоб коли прийде той, ви знаєте, розрушитель, щоб ти був окружений тою стіною Божої сили, Божої благодати. Каже, ти починай будувати, візьми цю цеглу і починай будувати цю стіну, і коли прийде той розрушитель, ти будеш, ви знаєте, охранимий Богом, ти будеш охранимий тими духовними плодами, ти будеш охранимий силою Божою, Словом Божим, тому що ти пішов, ти не був байдуж, як часом, ви знаєте, люди, їм добре, їм хорошо, вони сидять, ні за що не думають, але Слово Боже попереджує, щоб приглянув ти, яка в тебе будова, чи є ограда, чи є той забор, чи є та стіна, яка ограждає твій духовний дім, твою сім'ю, чи вона нині є збудована, можливо, її нема, можливо, вона і зруйнована, але нині поки є час, каже Слово Боже, набери води, готуйся до великого сраження, готуйся до великої боротьби, бо вона прийде в кожного із нас, тому що написано, кожного віра буде випробувана, а тобі і мені потрібно встояти, брати і сестри, нелегко, ви знаєте, будувати ту стіну, треба багато прикласти зусиль, недоспаних ночей, молитви, то впустів сліз, і, ви знаєте, зітхай не раз, щоб була вистроєна та велика стіна Божої сили і благодаті, коли востане ворог, щоб ти був в безопасності. Хвала Богу нашому, брати і сестри, я не знаю твого життя, ти не знаєш мого життя, але твоє і моє життя знає Господь. І я буду читав Слово Боже далі. Ви знаєте, мені нагадується один пророк Даниїл. І коли каже, написано так, коли вийшов той указ про того, щоб ні одна людина не молилася до свого Бога, тільки до одного, до того царя. І написано так, а Даниїл, коли довідався, що було написано те писання, пішов до свого дому, а вікна в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три усталені пори на день він падав на коліна свої і молився, та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Ви знаєте, Даниїл почув таку нехорошу звістку, ви знаєте, почав воставати розрушитель на його життя, ви знаєте. Але він каже, що робить він, а він не тіряється, він не впадає на силах, а він зміцняється в Господі, ви знаєте. Йде, ви знаєте, мов бере ті каміння, духовні каміння, склоняє свої коліна і підносить, ви знаєте, свій зір туди, відкриває вікна. Куди він відкриває вікна, брати і сестри? В яку сторону? До кого він йде? А він відкриває вікна, написано, в той новий Єрусалим. Ви знаєте, туди, звідки його країна, туди він відкриває. Нині немає ми тої можливості, можливо, в ту сторону молитися. Це все, ви знаєте, пройдене, але ти і я маєш нові вікна і новий Єрусалим, на престолі якого сидить твій і мій Бог. Брати і сестри, будемо відкривали ті вікна і будемо молитися. Даниїл не побоявся того указу, ви знаєте, я так собі думаю, ви знаєте, можливо, Даниїл собі подумав, помолю три рази, чи буду молився три рази, якось той указ мене, можливо, якось поміняється той указ, чекає на результат молитви, але дивіться, що проходить далі, результат молитви та якби не дає йому відповіді, правда, той указ йде в силу, і Даниїл, ви знаєте, углубляється в ще більші, так можна сказати, проблеми, дивіться, Боже, ти мене не чуєш, я молюся, я три рази взиваю,
переживаю, а рішення ніякого нема, а ситуація йде в гіршу сторону, брати і сестри. І написано так, що вони тоді, каже, а як цар кинули його до ями, ви знаєте, і як цар наближився до ями, до Даниїла, то кликнув сумним голосом. Цар засумував, ви знаєте, не стало віри в царя. Даниїл молився, нічого не помогло, здається, в людських очах все скінчено, все, леви там, пащі, смерть, все закінчено, брати і сестри. Каже так, кликнув до Даниїла сумним голосом, цар заговорив та й сказав, Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому завжди ти служиш, міг урятувати тебе від левів? Тоді Даниїл заговорив із царем, царю навіки живи. Мій Бог послав свого ангела і замикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, цару, я не зробив шкоди. Хвала Богу нашому, брати і сестри. Я тут Бога, ви знаєте, часом отако не розумію. Ми, ви знаєте, часом в духовному житті Бога не розуміємо. Ви знаєте, нас чуть-чуть щось притисне, десь якісь проблеми. Ми молимося, Боже, вже дай. Але ми не знаємо волі Божої. А Бог веде до кінця і навіть до непостиження людського розуму доводить нас. Тоді, де вже все рішено в людському розумі, тоді починає говорити Бог. Хвала Богу нашому. І тим він тобі і мені доказує, що він є могутній і сильний. Ви знаєте, брати і сестри, написано, посилає ангела і закриває пащі левам. Ви тільки уявіть. Я не знаю, на якому розстоянні були ті леви від нього, чи 20 сантиметрів, чи пів метра, я не знаю. Але написано, що він позамикав ті пащі. Ці леви, я думаю, вони ричали, вони страшили цього Даниїла. Але були збудовані, ви знаєте, ті стіни молитовні. І Бог вступився. Слава Богу нашому. Брати і сестри, як важно нині будувати ті стіни. Коли є свобода, коли є мир, коли є приємний час, будуй ці стіни, ви знаєте, в молитві своїй. Бо той лев, рикаючий, ходить, кого би пожерти, він прийде до тебе, прийде час, він буде рикав на тебе, але будуть згадані твої і мої молитви, і ті пащі лева цього будуть закриті, тому що прийде ангел-хранитель, слава Богу нашому, брати і сестри. А якщо дорога твоя, ви знаєте, продовжається за Господом, і моя продовжається, то я хочу звертатися ще до Слова Божого. Ви знаєте, є таке слово написано, якщо ти йшов за Господом, якщо в твоєму житті було все добро, і тут ті стіни стали падати, ви знаєте, тобі не хватило сили, прийшла брань, і ти не встояв. Мені нагадується Слово Боже, про книга Неємії написано так, перша голова і третій вірш. Прийшли ті посланики до Неємії, а він їх питає, а вони сказали мені, позосталі, що лишились з полону там в окрузі, живуть у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені огнем. Велика біда в Єрусалимі, брати і сестри. Такий Божий народ, такий прекрасний город, все попалено, все знищено. І Неємія засумував, брати і сестри. Він засумував, і він почав, ви знаєте, відбудовувати ті стіни. І каже, що коли він почав відбудовувати, і змовилися вони всі разом, тобто вороги, які бачили, що ті стіни хочуть бути відбудовані, щоб іти воювати з Єрусалимом та щоб учинити йому замішання. І каже Неємія, і ми молилися до нашого Бога, і поставили проти них сторожу день і ніч. Слава Богу нашому, брати і сестри. Стіну треба відбудувати. Можливо, в житті твоєму прийшла руйнація і в духовному житті. Я не знаю. І ти опустив руки, і ворог щигає на тебе. Все розгороджено, ви знаєте, де як ми маємо дома, є забор кругом дому, ви знаєте, воно якось так уютніше живеться, є охорона, ограда якась, але є духовне життя. Коли все розбито, розруйновано, все спалено, і, здається, опущені руки, що робити. Але, каже, і ми молилися до нашого Бога. Починай молитися до Бога.
Слава Богу нашому, Він той, який встановляє, Він той, який припоясує і дає силу, і дає воду тобі, живий брат і сестру на цьому місці, живу воду, і дає тобі обновлення, що ти маєш можливість відвоювати і відстояти своє пройдене життя. Можливо, воно було поруйновано. І Карло каже далі так, і сталося, як почули наші вороги, що нам те відомо, що Господь зламав їхній задум, і всі ми вернулися до муру, кожен до праці своєї. І було від того дня, що половина моїх юнаків робили працю, а половина їх міцно тримали списи, щити, і луки, і панцирі, а звершники стояли позад Юдиного дому. Будівничі працювали на мурі, а носії налагоджували тягар, вони однією рукою робили працю, а однією міцно тримали списа. А в кожного будівничого його меч був прив'язаний на стегнах його, і так вони будували, а біля мене був сурмач. Хвала живому Богу, брати і сестри. Брати і сестри, якщо звернутися до Бога, то буде обновлення, сила Бога, Ава Отче. Брати і сестри, можливо, ти впустив руки, можливо, рани ворог завдав, все розгороджено, в сім'ї проблеми, горе, біда, але починай кликати до Бога. О, в тих руїнах, в яких ти є, впадь і кликни до неба. І ви бачите, що каже, що пішла та будова. Люди стали на стражу, підкріпилися стегна їхні, меч в руках, день і ніч молитва. І каже, написано, а біля мене стояв сурмач, Дух Божий. Нині, якщо буде стояв коло твого серця сурмач, він скаже тобі, як правильно будувати, брати і сестри. Він вкаже тобі, коли буде йти тривога. Він скаже тобі, коли тобі треба йти в молитви, в пости, на молитви бігти. Він тобі скаже, ото і сурмач, брати і сестри. І нині той час зміцнити ті, ви знаєте, наші серця, духовні серця, ті духовне внутрішнє наше життя, щоб збудувати, ви знаєте, ту духовну стіну, тому що розрушитель, він приближається. І каже далі так, і сталося, почули про це наші вороги, та побачили всі народи, що були навколо нас, то вони вони впали в очах своїх та пізнали, що ця праця була зроблена від нашого Бога. Ворог був посоромлений, а стіна збудована. Брати і сестри, і дивіться, що каже далі. І сталося, як був збудований мур, то поставив я двері, і були понастановлені придверні співаки та левити. Возобновилася слава в Єрусалимі, хвала Богу нашому. Такий Бог сильний, якщо все потрачено, все потеряно, то якщо ти станеш до Бога звертатися, почнеш молитися, почнеш кликати до Бога, то будеш восстановлений і потері не понесеш. І каже, зібрався весь народ, як один чоловік на Майдані, що перед водною бравою, і сказали учителі Ездрі, принеси книгу Мойсею закону, що наказав Господь Ізраїлеві, і приніс священик Езра закона перед зборами і чоловіками, та аж до жінок, і всіх, хто розумів чути першого дня сьомого місяця, і читав він у ній на Майдані, що перед водною брамою, від світанку аж до полудня перед чоловіками і жінками та тими, хто розуміє, а уші всього народу були звернені до книги закону. Слава Богу, брати і сестри, коли ти встановиш свої общення з Богом, коли буде встановлена, можливо, та розруйнована стіна, то буде тоді книга завіту, книга Божого закону, тоді буде основою твоєго життя. Тоді ти будеш знати, як пильнувати, тоді ти будеш знати, як утверждати свої твердині, свої думки, свої, ви знаєте, духовні всі діла перед Богом, справи внутрішнього чоловіка, сім'ю свою, тому що сила Божа буде діяла через Слово Боже, і ти будеш мудрий управитель, ви знаєте, свого духовної будови і духовного дому. Браття і сестри, брати і сестри, а можливо, хтось і прийшов на це місце, браття і сестри, хтось змучений, комусь, ви знаєте, не хватило тої сили, мені нагадується, як я не раз люблю згадувати, не хватило тої води, прийшла брань, прийшла боротьба, бурі прийшли в життя, і не хватило води. Ти не розчитав, можливо, того запасу. Йшла одна жінка, їй теж не хватило води, брати і сестри, йшла в пустині, ім'я її Агар. Не розчитала, ви знаєте, запасу.
Остатня капля була випита і пішла плакати гірко, щоб не бачити смерті. Але добрий Бог в пустині відкриває джерела. Слава Богу нашому! Можливо, ти в пустині, можливо, ти прийшов на це місце, і вже остатня капля в твоєму бурдюкові сьогодні. То знай, на цьому місці є істочник живої води, твій і мій Спаситель, хвала Богу. Алілуя, слава нашому Господу, брати і сестри. Кликни до нього, як подібно Агарі, кликни до нього. Обновиться сила твоя, піднімеш свої крила і будеш перхати над тим міром, над тим світом. Будеш мати общення з Богом, будеш мати насолоду в книзі закону, а мури твої будуть обновлені, і хвала прийде в Єрусалим, хвала Богу нашому. Серце буде наповнене Духом Святим, будеш співати нові пісні, тому що ти звернувся до устроїтеля життя твого, ім'я йому живий, праведний Бог. Слава нашому Богу, брати і сестри. Звертаюся також ще на підкріплення і на кінець своєї проповіді. Ми йдемо до молитви. Я буду також згадував ще одне слово Боже. Книга Псальмів написано так. У день, як взиваю, почуєш мене, підбадьориш силою душу мою, брати і сестри. Тут не написано, що проблема відійде. Тут написано, коли тяжко тобі, а ти взиваєш, тебе Бог підбадьорить. Чому підбадьорить? В нього є приділений час, щоб ти пройшов цю пустиню, цю боротьбу. Але написано, коли возвеш до нього, він підкріпить тебе, щоб дати тобі сили далі йти. Слава Богу нашому! Щоб далі пройти ту пустиню, цю боротьбу, це все пройти і прославити Бога, Бога свого. Мені нагадується ще одне місце, також Давид. Ми знаємо мужа Божого Давида. Він сказав такі слова, що каже, хай Господь буде розкіш твоя, і він сповнить тобі твого серця бажання. Брати і сестри, я коли тяжко, коли боротьба, коли сльози, я оце ощущав, ви знаєте, на собі. І я вам хочу правду так сказати, як є. Коли було дуже тяжко, і я якось так дивився, переглядав одні такі проповіді, ви знаєте, дивився, слухав братів, і хочу вам відкрити один секрет. Переді мною сидить цей брат, це наш гість. Я почув його одну проповідь, і він сказав такі слова, «Утішайся Господом твоїм». Він свідчив в церкві Скинії, я пам'ятаю, брат, як ви говорили. Як ви говорили з одною сестрою, яка мала великі проблеми, але вона сказала, «Утішалася Господом». І Бог їй вийшов на поміч. Ви свідчення розказували. І мене те свідчення підкріпило. В моєму житті була велика боротьба. А я кажу, Господи, ти живий. І почав радіти і славити Бога. Прийшла свобода, брати і сестри. Я завжди так кажу, Господи, я не розумію тебе. Я часом, ми не розуміємо Бога. Чому, Боже, ти якийсь, як не такий, як в цьому світі. В людський розум так розуміє. Попробуй славити Бога. Попробуй радуватися, коли тяжко. А Слово Боже каже, радуйся. І я тобі дам відповідь. Чудний наш Бог, брати і сестри. Тому будемо радуватися нашим Господом. Будемо Його любили. Будемо Йому служили. І будемо йти за Ним, тому що Він достойний слави, брати і сестри. Я знаю, що Давид проходив великі страждання, велике горе. І написано так, що коли він прийшов в своє місто, написано розруйновано все. Жінки в полоні, діти в полоні. І його друзі приходять. Ви знаєте, цар. І що каже? Друзі, близькі, такі рідні до нього. І кажуть, ми зараз беремо каміння і тебе поб'ємо каміння. Це все винуватий ти. І що Давиду робити? Друзі, які близько до нього, які з ним проходили війни, можливо, все розруйновано. І Слово Боже каже, що зробить праведник, коли основання зруйновані, брати і сестри, що зробить праведник? А написано, праведник буде жив вірою. Давид йде і питає Господа, що мені робити? А він каже, йди і доженеш, і навернеш. Слава Богу нашому! Звертайся до Бога, а він тобі дасть указ, що робити. Ти все навернеш, чуєш, брате, якщо є споруйноване щось в житті, якщо є якісь неполадки, руки упущені, пустиня в житті, звернися до Бога, ти все вернеш. Амінь. Хвала Богу нашому, тому що Його сила, вона є діюча сила, вона провадить тебе і мене
І сам учитель Ісус Христос великими зітханнями і моліннями був почутий Отцем Небесним. Він проходив цю пустиню, він проходив ті всі страждання, щоб нині дати тобі те джерело води, щоб нині тебе підкріпити, тому що твоя дорога є нескінчена. І ми співаємо таку чудову пісню. Пустині знойною, безплодною, іду я узкою тропою, уж близько-близько моя родина, мене проводить Дух Святой. О той сурман в серці твому, коли буде говорив, як тобі йти, то ти дійдеш. І джерела даже в пустині будуть відкриті, і скелі будуть відкриватися, і вода буде розтоплюватися, тому що ти впізнав живого Бога, ім'я йому який святий. Хвала живому Богу, склоним наші коліна, прославимо його. Амінь. Слава тобі, алілуя тобі, Рабіде клади стамин, рабіде клауди, ребеде стауди, клеуде. О, тирі біде скури, біде клан, турфаде, гебеде, амин. Або, Отче, слава тобі, хвала тобі, алілуя тобі, Дух Божий, слава тобі. Подяка тобі достоїн, ти хвалик, ламіне фан, турфаде, гебеде, елфарамин. Армиде гіде фамин, або, Отче, ребіде гете стамин. Алілуя, рабіде фарманауди стамин. Алілуя тобі, Боже вічний, хвала тобі, слава тобі, подяка тобі, Ісус, ти достоїн хвали, ти достоїн слави, ти достоїн подяки. Отче неба і землі, я стою перед тобою з народом твоїм і з дітьми твоїми, яких відскупила рука твоя, і милість твоя продовжена нині, Господи, тому що віковічною любов'ю ти возлюбив тих, за яких віддав життя, і ми є, Ісус, діти твої, ми є народ твій, ми є скуплені твої, ми невіста твоя, Господи Боже, хвала тобі, Дух Божий, що кругом нас є твоя свята ограда, Боже, але як часто ворог, він приходить до серця нашу і вривається в сердечні двері, Дух Божий. Але ти, Ісус, захищаєш, ти ведеш, Ісусе, дай, щоб одвірки серця нашого, вони були помазані кров'ю твоєю, Господи, яка промовляє краще кров Авелова, Господи, ти ваш народ, твій Дух Святий, ти вивідуєш глибини серця людей, Боже, ти знаєш стони людей, ти знаєш боротьбу, ти бачиш сльози, ти бачиш опущені руки, Отець неба і землі, Господи Боже, Боже вічний, я тебе умоляю і прошу, Боже мій, прийди в ті серця, обнови джерела живої води. Алілуя, алілуя, арфа рамана скірі бене глауде, рамане гіте ребене стамене геуде тамен, ремідь кауфірі бене скаламане глауде, іса рамана гауде глабене гетес, арфа рамана сілі мене глауде стамен, Дух Святой крамане глауде, амен. Або, Отче, Господі Боже, дай, щоб в тих пустинях, де проходять, Ісусе, твої діти возобновилися, істочники твої, армене глауде, амінь, Дух Святий, дай твому народу сповнення сили благодаті Духа Святого, Господи, щоб напуватися благодаттю твоєю, о Дух Божий, тому що розрушитель він восстає, а народу твому сила потрібна, амінь, Аво, Отче, Дух Святий, і ми маємо цю силу, вона в крові завета, вона в ранах твоїх, ти пройшов, ти побідив, ти сказав слово, звершилося, амінь, Аво, Отче, і ключі, Ісус, є в руках твоїх, амен, торе біде клауде, амінь. І ти, Ісус, Спаситель світу, Господи, а в кого серці розрушення пройшло, Дух Святий, восстанови цю граду, амен, гіте рауде, останови, Ісус, силу ту, Господи, дай нову пісню, дай гімн хвали, Боже, уста і в серці, щоб, Господи, душа раділа, Господи, благослови наше насліддя, благослови дітей наші, які ростуть той тяжкий,
останній час, Боже, де Ісусе Господи, стільки грязі, гріха і беззаконня. Дух Христа, Отець Небесний, дай їм вкусити блага Царства Твого Небесного, Господи, цю насолоду, Дух Божий, якою Ти наповняєш, Господи, підкріпи сили наші й надалі, благослови Твій народ, дай, щоб Твій народ, він будувався в той дім духовний, на священство святе, щоб той розрушитель, він, Господи, був поражений ім'ям Ісуса Христа і силою крові завєта, а Твій народ восторжествував, Господи Боже, і хвала ніколи не змовкала в Єрусалимі, тому що прийде день, я знаю Ісус, і ця хвала там буде, Господи, Боже, сп'ята на тих небесних облаках, Господи, в царстві Твому святому, благослови трудящихся на ниві, Господи, служителів, співаючих, Господи, молитовників, дітей, Ісус, Господи, всіх, хто трудиться, Боже, покличе близьких, рідних, знайомих, Господи, імені Твому хай слава буде, Боже, благослови надалі братів, посилай своє слово, хай Дух Святий веде це служіння, імені Твому слава, вічний Бог, по віки, амінь. Разом з вами ми бажаємо заспівати пісню «Люблю, Господь, Твій дім». Люблю, Господь, Твій дім, бо там Христа любов, бо там я бачу Його кров за нас пролиту ним, бо там я бачу Його кров за нас пролиту ним. Люблю предвічний Бог, я церкву храм живий, її ворони Дух Святий від горя і тривог, її ворони Дух Святий від горя і тривог. За церкву я молю, за всіх її дітей. Люблю я церкву із людей, улюблену твою. Люблю я церкву із людей, улюблену твою. Друзям до віку бути з ним, щоб помогти порі сумні нести її Христа, щоб помогти порі сумні нести її Христа. Я знаю, що разом до Господа ми йдем. Я вірю, вірю, що будем співати перед Христом. Я вірю, вірю, що будем співати перед Христом. Люблю, Господь, Твій дім, бо там Христа любов, бо там я бачу Його кров за нас пролиту ним, бо там я бачу Його кров за нас пролиту ним, бо там я бачу Його кров за нас пролиту ним.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Добре нам співати з братями, правда? Браття гарно почнуть, заспівають, і душа сама прагне співати з ними. Слава Богу! Слава Богу, брати і сестри. Ми буквально, браття, будь ласка, поможіть мені. О, дякую. Дякую. Буквально на днях з друзями ми мали розбір слова, розбирали разом, роздумували над Божим Словом. І якраз розбирали третій розділ «Дії апостолів». Я думаю, ми добре знаємо, що там написано. І історія про те, як Петро та Іван підняли на ноги кривого, який сидів у воротях храму. І вже не один раз, якби читав цю історію, не один раз, навіть уже з якихось уривків, з цих місць колись проповідував якісь думки. Ну тут, коли ми почали розсуждати, знаєте, коли ми починаємо копати Боже Слово, Бог нам все більше і більше відкриває. І прямо під час нашої розмови Бог почав відкривати нові речі, нові думки. І деякими з них хочу поділитися з вами, брати і сестри. Отже, третій розділ «Дії апостолів». Петро та Іван йдуть на 9-ту годину, це було близько 3-ї години дня, йшли на молитву, і входячи в храм або підходячи до храму, прекрасних воротах храму, сидів чоловік кривий, народжений, він такий був кривий з народження, і цей чоловік просив милостиню. І побачивши Петра та Івана, він думав, от я зараз щось також отримую і від цих хлопців. Ну, коли вони підійшли, Петро та Іван, вони не просто кинули йому пару копійок, но зупинились і почали з ним розмову. Я хочу, щоб ми прочитали, це є «Дії апостолів», це є із, будемо читати, о, дякую, будемо читати третій розділ, 6-8 вірш. «Та промовив Петро, срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі? У ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи». І узявши його за правицю, він підвів його. І хвилі тієї зміцнилися ноги і суглобці його, і зірвавшись, він устав та й ходив. І з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи, і хвалячи Бога. Що мав Петро та Іван? Що вони мали? Петро та Іван, вони мали Ісуса Христа. Вони мали Його ім'я. Вони мали обітниці, які залишив для них Христос. І це, що вони мали, вони віддали для цього кривого. І він встав і ходив, славлячи і прославляючи, величаючи і дякуючи Богу. Брати і сестри, коли ми читаємо книгу «Дії апостолів», як ви думаєте, або як ви знаєте і пам'ятаєте, про що пише книга «Дії апостолів»? Про дію Святого Духа. Амінь. Книга «Дії апостолів» описує також, як і назва каже, про дії апостолів, про життя апостолів. А також книга «Дії апостолів» пише про життя кого? Першої церкви. Ми ніде не знайдемо більшої інформації про життя першої церкви, як саме з цієї книги. Уже послання – це як реакція на якісь певні моменти або труднощі, з якими стикалась церква. Ну, про життя, їхній побут, те, що відбувалось в них, як ширилось Євангеліє, як, куди йшли апостоли, як вони почали нести до поган Євангелію. Це все ми знаходимо в книзі «Дії апостолів». Ну, як ви вважаєте, це просто книга, яка розказувала про те, що було колись, про якісь історії, які були колись, що відбувалося з апостолами? Чи це книга, яка є інструкцією сьогодні для нас? Чи це книга, яка показує, як повинна жити церква сьогодні? Це просто історії, чи це те Слово Боже, яке діє і сьогодні? Брати і сестри, це те, що діє і сьогодні. Амінь. «Дії апостолів» – це та книга, яка є інструкцією для нас, для Церкви Христової. Пройшло 2000 років, але ця книга і сьогодні показує нам, як ми, як церква, повинні рухатись. Амінь чи ні? Амінь. То якщо ми згідні з цим, то я хочу для нас
Із цих віршів, які ми прочитали, а особливо із вірша 6-го, це буде центральний наш вірш, для нас залишити три думки, швиденько, три пункта, і щоб ми просто кожен із нас перевірили себе. Отже, перша думка. Перша думка. Зараз, браття, поможіть, якщо ми... О, є, thank you. Перша думка. Ми даємо людям те, що ми маємо. Ми ділимося тим, що є дороге для нас. Ми з вами ще живемо на землі. І живучи тут на землі, ми живемо з людьми. У наших домах. Ми живемо між людьми навколо. Ми працюємо з людьми, ми зустрічаємось. Ми рухаємося десь з людьми. Ми в церкву ми приходимо, і ми в церкві також з людьми. По своєму житті ми знаходимося між людьми. І свідомо чи несвідомо, розуміємо ми це чи ні, але ми віддаємо щось. Ми віддаємо щось. Людина, і це не стосується тільки віруючих людей, візьміть любу людину, яка живе на землі, людина віддає щось. А людина віддає те, що вона має. Візьміть людину, яка має матеріальні якісь речі, чи фінанси, чи якийсь достаток, автомобілі, житло, якийсь бізнес. Людина, яка має це все, вона віддає це. Вона віддає для когось фінанси, за це отримує щось інше. Людина віддає для когось транспорт, або когось возить, або кудись їдеть, щось робить, комусь щось доставляє. Людина щось віддає, те, що вона має. Чи це те житло, яке ти маєш, чи це бізнес. Візьміть любу матеріальну річ. Люди, маючи щось, вони віддають це для людей. І так ми бачимо навіть і в цій історії, що кривий, який сидів при воротах храму, він отримував щось від людей. Люди кожен день йшли в храм, вони мали якісь матеріальні речі, хтось мав гроші якісь, і вони давали це для цього чоловіка. Люди, маючи щось матеріальне, вони віддають. Візьміть любу людину. Вона буде говорити про те, що вона має. Так чи ні? Вона буде говорити про це, вона буде розказувати. Навіть саму мовчазну людину візьміть, яка нічого не говорить. У мене є декілька таких знайомих. Мовчазні люди по житті, мовчазні. Но зачепіть їхню любиму тему. От один знайомий, от запитає його щось про автомобілі. Все, ти не переб'єш його. Ти не вставиш слово. Він тобі буде видавати і видавати. І видавати, і видавати, і розказувати, і за одне, і за друге, і де він був, і що він на акшені бачив, і там, і деякий добрий діл, і говорить, і говорить, і говорить. Людина віддає те, що вона має. Людина, яка по житті має, от, наприклад, попала в проблеми і має депресію. Про що ця людина буде віддавати? Про що ця людина буде говорити? Та ви поговоріть з цією людиною 5 хвилин, 10, і ви підете від неї самі за крок від депресії. Вона так вас нагрузить, вона так вам розкаже, що небо голубе, вам таке враження, що воно сіре. Людина, що вона має, те вона віддає. Людина, яка живе в грісі. Чи це грішник, який живе без Бога, чи навіть людина, яка, можливо, має відношення до церкви, навідує церкву, але десь має якийсь грішок в своєму житті. Ця людина буде це віддавати. Зустріньте п'яницю любого, він буде вам чим ділитись. Ідемо вип'ємо. Ідемо вип'ємо, я тобі розкажу. Людина, яка сидить на наркотиках, що вона пропонує для інших? Хай буде близький друг. Хай буде рідний брат молодший. Що він йому запропонує? Що людина має, те вона віддає. Ну, хтось каже, ну, та це так, це великі гріхи, як ми привикли називати, ну, з великими гріхами зрозуміло. Те саме і з маленькими. Людина, чиє серце наповнене плітками, що вона видає? А ти чула? А ти бачила, а ти чув, що там той брат тому сказав, а той тому переказав, а той тому відніс, а той до того приніс. А... І ти 5 хвилин поговорив з людиною, і вона тебе так нагрузила, що ти вже не знаєш, куди це все вигрузити. Бо людина в цьому живе, вона це має. Чим людина багата, чим вона цінує, вона це віддає. Ми даємо людям те, що ми маємо, ми ділимося тим, що є дорогим для нас. Ми віддаємо. Візьміть, зустріньте любого атеїста. І наші студенти, молоді, вони часто зустрічаються з ними
по навчанню в університетах викладає сьогодні багато атеїстів. Скажіть, будь ласка, що вам дасть атеїст? Він приведе вас до віри до Бога? Приведе до віри до Бога чи ні? Атеїст? Наоборот. Він сам не вірить. І він цим невірям так вас накачає, що ви прийдете додому і самі почнете сумніватись. Боже, а може дійсно він правий? І дуже часто порою попадають на це навіть християни. Людина, що вона має, те вона віддає, так само і людина, яка має Христа. Людина, яка має любов Божу, людина, яка має мир Божий, вона буде це віддавати, так як робив це Петро, так як робив це Іван. Вони ділилися з тим. Ми читаємо другий розділ Дії апостолів, Дух Святий сходить на них, і Петро встає і починає проповідувати про кого? Про Ісуса Христа. Ми читаємо третій розділ, Петро йде у храм, він піднімає кривого, заходить в храм і починає проповідувати про кого? Про Ісуса Христа. Приходить в дім Корнелія, про Ісуса Христа. Стоять перед Синедріоном, говорять про Ісуса Христа. Що людина має, те вона й віддає. Що ми маємо, те ми віддаємо. Я маю любов в серці, я буду нею ділитись. Я маю мир, я маю радість, я маю спокій, я цим спокоєм буду ділитись. Отже, перший пункт. Ми даємо людям те, що ми маємо, ми ділимося тим, що є дорогим для нас. Другий момент. Ми не можемо дати те, чого в нас немає. Та сама книга «Дії апостолів», 19 розділ, ми прочитаємо про сім синів Скеви, так? І вони рішили, ну, вони бачили, що роблять апостоли, вони рішили собі попрактикувати. Вони рішили вигнати демона. Ми знаємо, що сталося. Так їм добре дав, що ледве втікли. Що ледве втікли. Один Сімон. Коли ти не маєш... Вони чули про Христа. Вони чули про Павла. Але вони не мали цього. Вони не мали Христа в своєму житті. І якщо ми чогось не маємо, ти не можеш цього дати. Якщо вони чогось не... Вони не мали Христа, вони не мали сили, влади, даної від Бога, вони не могли це дати ні для цього одержимого, ні для когось іншого. Брати і сестри, так само і ми. Можна багато говорити про щось, можна багато розказувати, але якщо я чогось не маю, я цього не дам. Я цього не дам, як би я не старався, як би я не показував це. Сьогодні часто можна зустріти людей, які, можна сказати, їх можна назвати імітаторів, да? Які говорять про те, що вони щось мають, що вони щось досягли, що вони щось вміють, що вони можуть чимось поділитися, але насправді ці люди нічого не дають, крім пустих слів. І я називаю таке синдром хлопушки. Знаєте, що таке хлопушка, да? Багато звуку, і нічого нема. І вроді вистріл був, і вроді якийсь був шум, і вроді якийсь був гам, а дивишся, а нічого нема. Бо людина не має що дати. Людина не має що дати. Ми не можемо дати те, чого в нас нема. Якщо в моєму серці немає любові, як би я про неї не говорив і не старався про неї говорити, я не можу її дати. Ні для найближчих моїх людей, ні для тих, хто далеко, ні для тих, кого я зустрічаю перший раз. Якщо я не маю спокою сам, я можу його дати для когось? Не можу. Якщо я не маю миру в серці сам, я не дам його для когось. Якщо я не маю перемоги в чомусь сам, я не можу поділитися цією перемогою з кимось. Якщо нема віри, я цією вірою не поділюсь. Якщо немає впевненості, я цю впевненість не дам для когось. Ми не можемо дати того, чого в нас нема. Як би не старались, як би не прикладали зусилля, що б не робили і що б не показували, ми цього не дамо. Ми цього не дамо, брати і сестри. Дуже важливо розуміти ці моменти. Отже, другий наш момент, ми не можемо дати те, чого в нас нема. Третій. Те, що ми маємо, змінить наше життя та життя тих, хто нас оточує. Те, що ми маємо, змінить наше життя та життя тих, хто нас оточує.
коли людина приходить до Ісуса Христа, віруючи в Його ім'я, тримаючись за ті обітниці, які Христос дав у своєму слові, життя цієї людини, воно почне що робити? Змінюватись. Життя цієї людини почне змінюватись. Мінятись до кращого з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним роком. Людина, яка отримала Ісуса Христа, яка має щось, те, що вона має, буде змінювати її життя. Христос буде змінювати життя цієї людини. Ця людина ця ніколи не буде такою самою, повірте мені. І якщо хтось каже, я 20 років віруючий, і його життя не міняється, тут в чомусь проблема. Тому що людина, яка отримала Христа за 20 років, вона поміняється і буде зовсім інакшою. І ця зміна буде впливати на неї і на всіх, хто оточує її. Ну, дивіться, людина пила, грішила, прийшла до Бога, покаялась, Бог змінив її життя. А від того життя його сім'ї змінилось чи ні? Та, звісно, що змінилось. Бо тато приходив п'яний додому, а тут приходить тверезий. Тато всі гроші пропивав, а тут приносить щось дітям. Тато скандалив, а тут мир приносить жінці квіти, любить, цілує, обнімає. Те, що ми маємо, воно буде змінювати нас. Якщо маю Христа, це буде міняти моє життя. Так сталося з Петром, так сталося з Іваном. Прийшов день, коли вони зустріли Христа, коли вони до того тягали там ту рибу сітками туди-сюди. А прийшов момент, коли їх зустрів Христос, і їхнє життя помінялось. Радикально стало інакшим. Ну, крім того, що змінилось їхнє життя, змінилось життя людей, які оточують їх. Змінилось життя Петрової тещі чи ні? Змінилось. А кривого, якого в храмі зустріли, змінилось життя? Змінилось. Всюди, куди вони несли ім'я Ісуса Христа, життя людей починало мінятись. Ще один приклад. Ми читаємо про Закхея. Він зустрів Ісуса Христа. Начальник, старший над митниками, багатий чоловік, заможний. Ну, звісно, неповажаємий серед людей, але заможний чоловік, митник. І в один день Христос прийшов в його дім. Його життя помінялось. Він отримав Христа, його життя змінилось. І змінилось життя в його домі, і змінилось життя навіть людей тих, кому він був винний. Так чи ні? Він каже, кого я скривдив? Вернув четверо. Змінило життя тих людей, кого скривдив, чи ні? Ну, от когось обдурив на 1000 динарів, а приніс 4000. Ну, змінилось їхнє життя, чи ні? Змінилось, добре змінилось. Життя змінилося, тих, хто були навколо Закхея. Так само відбувається і в нашому житті, дорогі мої. Те, що я маю, воно буде міняти моє життя і життя тих людей, які є навколо. Воно буде впливати на них. Але якщо в житті людини немає Христа, то там є щось інше. І те інше також буде міняти життя цієї людини. Те інше також буде міняти життя цієї людини, тільки вже в іншу сторону. Людина, яка має в житті гріх, яка десь притаїла, яка полюбила, яка прийняла, яка рішила, о, це мені потрібно, ну, оці всі гріхи я відкину, а от з цим гріхом я десь до чогось доб'юсь, десь до чого дойду, буду мати якесь визнання, буду мати якісь щось між людьми, якусь користь, і людина починає жити з цим гріхом. Цей гріх змінить її життя? Змінить. Змінить, розвалить, зруйнує, змінить. Людина, яка починає заходити в казино, її життя зміниться? Зміниться. Її життя радикально зміниться. Те, що ти мав все до сьогоднішнього дня, ти заробив, ти назбирав, ти все винесеш туди. До останньої копійки. Її життя зміниться, і зміниться життя тих, хто живе з нею в домі. Раніше тато приносив все додому, а тепер не приносить нічого. Раніше мама раділа, коли тато приходив, а тепер мама плаче, бо тато всі гроші просаджує в казино. Раніше тато приходив радісний додому, а тепер приходить злосний, бо ж програв все, що мав. Ви знаєте, років 10 назад в Україні дуже поширена була ця річ. На кожному кроці стояли оті автомати, де можна було кидати там копійки, грати, вигравати. Якої біди це наробило?
Шкода було дивитись на людей і хлопців, які цілий день робили на стройці. За тих 50 гривень, 80, йшли з роботи і все просаджували в той автомат. Все до копійки. Ось що робить гріх. Те, що ми маємо, воно буде змінювати наше життя. Воно буде змінювати життя тих, хто є навколо. Воно просто буде розрушати. Якщо це гріх, воно буде розрушати. Воно буде нищити, воно буде приносити руїну. Те, що ми маємо, воно кардинально буде впливати на нас і на тих, хто біля нас. Отже, третій наш пункт. Те, що ми маємо, змінить наше життя та життя тих, хто нас оточує. І це все нас підводить до одного запитання. О, є. До запитання, а що маю я? Знаєте, брати і сестри, напевно, найважче, що є, це бути чесним самим собою. Правда? От порою нам важко в першу чергу залишитись один на один з собою і от бути чесним з собою. От, Господи, от стою я перед тобою сьогодні, от що маю я? Давайте ми максимально постараємось задатись цим запитанням і бути чесними самі з собою. От на сьогоднішній день, от сьогодні неділя, вечір, я живу в Америці вже стільки років, чи місяців, чи днів. Що я маю на сьогоднішній день? Що я маю? І оці три пункти, про яких ми говорили, давайте ми просто прозодуємо себе. Якщо я говорю, що я маю Христа, то чи я віддаю це? То чи я ділюсь цим? То чи я розказую про це? А якщо я дивлюсь своє життя, і я знаходжу одне, друге, третє, п'яте, тоді виходить, що я маю? Тоді виходить, це, що я бачу назовні, оце те, насправді, що я маю тут. Оце те, насправді, в чому я живу, в чому я варюсь, в чому я проводжу свої дні, ночі, місяці, тижні. Брати і сестри, якщо сьогодні я, дивлячись у своє життя, в першу чергу говорю до себе, я бачу, що я не маю того, чого треба мати насправді, то сьогодні ми маємо можливість змінити щось. Сьогодні ми маємо можливість прийти до Бога і щось сказати Йому в наших молитвах. І просто таке місце писання, де написано в Івана, Євангелія від Івана, 7 розділ, 37 вірш, де Христос просто звертається і говорить: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та п'є». Якщо я дивлюсь свою середину, і в мене вже там все висохло, і в мене там щось те, що не потрібне, то Христос каже: «Прийди до мене». Якщо ти прагнеш мати мене, якщо ти хочеш мати мене, прийди до мене, і я тобі дам. І я наповню твоє серце собою, я прийду в твоє серце. Я наповню твоє серце, я зміню твоє життя, я зміню твої думки, я зміню твої старання, я зміню твої стремління, я дам тобі те, в чому ти маєш нужду. Якщо, брати і сестри, ми бачимо, що нам не вистачає Христа, то сьогодні ми маємо ту можливість приходити до Ісуса. Що робив Петро та Іван? Вони йшли на молитву. Вони мали стосунки з Богом. Вони пробували в Писанні, розсуждаючи, розбираючи те, що за ці три роки Христос говорив до них. Тому, коли вони виходили з дому, вони мали що дати людям. Тому, коли Петро ставав за проповідь, він мав що сказати, тому що він мав це тут. Тому, коли він молився за когось, приходило вирішення, бо він мав щось в собі. Тому, що коли він говорив про віру, ці слова не були просто пустими словами, а це були слова віри, тому що цю віру він мав у своєму житті. Я цього бажаю для нас, брати і сестри, для кожного із нас, що Бог із нас робив оцих Петрів та Іванів, які будуть ділитися Христом. Не чимось непотрібним, не тим, чим розрушає, не тим, чим нищить, а будуть ділитись Христом. Брати і сестри, нехай благословить нас Господь,
Щоб ми шукали Його, Його царства, Його правди, шукали від Нього. Щоб Він був центром нашого життя, не люди якісь, не якісь інші речі, а Христос. Коли ми будемо мати Його, ми будемо давати це. Ми будемо ділитися цим. В церкві, поза церквою, вдома, за нашими домами. І це не просто слова, які я от в одну із неділь хочу сказати для нас. Та це те, чим живу і переживаю, що хочу в своєму житті ще більше і більше. Щоб ми мали Христа якомога більше в нас. І якомога менше себе. І тоді ми будемо бачити великі речі. Тоді ми будемо бачити Божу роботу. І я закликаю нас до молитви. Давайте прийдемо в цій молитві і скажемо Ісусу все, що є. Боже, що ми бажаємо, що ми прагнемо, а Він той, хто нас благословить. Давайте піднімемося на наші ноги. І просто в цій молитві прийдемо до Господа. Господь, алілуя, Ти великий, Ти славний, достойний хвали, достойний величі, достойний поклоніння, Ісус. Боже, ми сьогодні перед Тобою стоїмо, Господь, і ми перед Тобою, як та відкрита книжка, Господь. Твій слуга Давид в одному з псалмів, він так і пише, і каже, що ще нема слова на язику, ти вже знаєш, ще немає думки, ще немає вчинку, ти Бог, який відаєш все, ти знаєш вставання наше і наше сидіння, Боже, ти знаєш все, Ісусе, Господи. І сьогодні ми на цьому місці не для того, щоб перед Тобою лукавити, не для того, щоб перед Тобою грати якусь гру, показувати, Господи, себе в якихось гарних, якби, позиціях, Боже, ми сьогодні перед Твоїм лицем стоїмо такі, як ми є, Спасе, Ти бачиш нас, Господи, і Ти говориш до нас через Своє Слово, Ісусе, я прошу, наповни нас Святим Духом, Боже, і бажання нашого серця в нашому житті мати Тебе якомога більше, Господи, щоб ми могли сказати, як сказав Петро та Іван, що маю, те даю, Господь, алілуя, дай нам мати Тебе, наповни наше життя собою, наповни наше життя Твоїм Словом, молитвою, Господь, наповни нас з Духом Святим, алілуя, дай сповнятися Твоїм Духом, Господь, сповнятися до розливу, Ісус, алілуя, просим Тебе, Ісусе, дай шукати Тебе в першу чергу, Твого царства, Твоєї правди, Ісусе, дай не гнатись за чимось своїм, а дай бігти за Твоїм, Ісус, алілуя, дай, Господь, шукати волі Твоєї на наше життя, Ісус, я прошу Тебе, Боже, якщо в житті нашому було щось непотрібне, Боже, і це мало вплив на нас, і це мало вплив на наших близьких. Ми просимо, прости нас, забери все непотрібне з нашого життя, і нехай наше життя, воно повне буде Тебе, Господь, Твоєї слави, Ісус, Твоєї присутності, Господь, і нехай через наше життя славишся Ти, Ісус. Дай бути для кожного із нас, як був Петро та Іван, Господь, хто ніс Твоє слово, хто ділився Тобою, хто звіщав про Тебе, Ісус, алілуя. Дай нам хвалитись Тобою, дай нам розказувати про Тебе. О, як порою ми багато розказуємо про якісь інші речі. Як порою ми багато говоримо про щось інше, Ісус. Боже, дай нам так багато говорити про Тебе, Ісус. Нема значення, де ми є, в наших домах, на наших роботах, в школах, в магазині зустрічаємося з людьми. Ти будь центром наших розмов, центром нашого життя, центром нашого ходження, Ісусе, Ти будь центром всього. Ми в Твої руки віддаємося. Благословляй нас, Боже. І це слово, яке ми чуємо, це слово, яке ми сьогодні ще будемо чути, Господь. Боже, нехай воно в наше серце, Господь, посіється, як в ту добру землю, і принесе плід для слави Твоєї, Спаса. Я прошу, благослови нас, благослови церкву свою, благослови свій народ, і нехай все буде для слави Твоєї, Ісус. Тому що Тобі, тільки Тобі належить вся слава, хвала і поклон. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Брати і сестри, ви знаєте, побувавши на двох молитвах, на двох таких гарячих, таких п'ятидесятницьких молитвах, в п'ятницю, в суботу, я трохи втратив голос. Не трохи, а сильно втратив голос. Але я вам скажу так, знаєте, переживши присутність Господню, переживши помазання Духом Святим з народом Божим, по-іншому сьогодні співає моє серце ті пісні і на утрішньому служінні, і на вечірньому. Зараз я хочу заспівати ще одну пісню.
года летят, не слышно, время тает, нельзя ему сказать остановись, и с каждым новым годом Бог листает еще одну страницу книги жизнь. Года летят, спешат, от нас уходят, не возвратить нам их, не удержать. Но что на поле жизни нашей сходит, плоды на нем какие будем жать. Года летят, спешат, от нас уходят, не возвратить нам их, не удержать. Но что на поле жизни нашей сходит, плоды на нем какие будем жать. Года летят, растут так быстро дети, вот юность расцвела, как сад весной, а вот глаза уже тускнеют светом, и головы покрыты сединой. Года летят, спешат, от нас уходят, не возвратить нам их, не удержать. Но что на поле жизни нашей сходит, плоды на нем какие будем жать. Ближе с Богом встреча недолго, нам здесь всем осталось жить. И так, как каждый шаг пред ним отмечен, стараться будем днями дорожить. Года летят, спешат, от нас уходят, не удержать. Но что на поле жизни нашей сходит, плоды на нем какие будем жать. Года летят, спешат, от нас уходят, не возвратить нам их, не удержать. Что на поле жизни нашей сходит, плоды на нем какие будем жать. Но что на поле жизни нашей сходит, плоды на нем какие будем жать. Слава Господу, дорогая церковь, мир Божий всем вам. Я безмерно рад видеть всех вас. Так по-человечески говоря, как-то вроде как случайно я сегодня нахожусь в вашем собрании, зная, что у Бога нет случайностей.
был приглашен для проведения некоторых семинаров, и завтра уже должен улететь домой. И радуюсь, наслаждаюсь сегодня, находясь здесь, в Сиэтле. Утром был в одном собрании, среди вас также. Радуюсь, встретил уже многих своих родных, знакомых. И наслаждаюсь здесь, в вашем собрании. Это действительно очень великое даяние, которое Бог дает нам. У нас есть куда идти в воскресенье. У нас есть место, где мы отдыхаем. У нас есть место, где мы восстанавливаем наши духовные силы. Давид сказал: «Возрадовалось сердце мое, когда мне сказали: пойдем в Божий дом». Я так думаю, тогда еще не было храма. Не было, может быть, скиния было. Но дальше он говорит об Иерусалиме. Мы знаем, что Иерусалим – это прообраз Божьего народа, церкви. «Вот стоят ноги наши во вратах твоих, Иерусалим. Иерусалим устроен, как город, слитый в одно». Я не знаю, как объяснить, географический ли ландшафт или что-то другое. В других переводах «Иерусалим устроен, как город, соединяющий воедино». Я верю, что есть огромная сила в христианских собраниях, соединяющих нас воедино. Они делают эти собрания нас братьями и сестрами, потому что есть сила, войдя в этот город Иерусалим, и соединяемся воедино. Там написано: «Сюда входят колена Господни, колена Израилевы, славить имя Господне, не лишь бы как кому вздумается, но по закону Моисееву, по закону Господню они славят имя Господне». И это соединяет нас. Мы одинаково поклоняемся Богу, и, преклоняясь пред Ним, наше сердце объединяется. И Давид говорит: «Просите мира Иерусалиму, ради братьев моих и ближних моих я говорю: мир тебе». Пусть Бог благословит вашу церковь. Пусть Бог благословит каждую церковь, куда мы ходим, для того, чтобы нам действительно почувствовать вот это единение, глубокое единение, которое происходит тогда, когда мы ходим на собрание, когда мы имеем вот это единение и поклоняемся Богу, славословим имя Господа Иисуса Христа. Я хочу также проповедовать Евангелие в отведенное мне время. И я хочу сегодня поделиться из послания к филиппийцам. Послание филиппийцам. Мы, братья и сестры, избраны Богом. Он нас выбрал. Выбор – это решение. То или другое. И если поставить или представить в масштабах мира огромного количества человечества, много людей, и Бог избрал нас. Я вспоминаю трогательную историю, которую писал один из редакторов, думаю, что это журнала «Огонек», когда-то был такой центральный журнал, главный редактор. Он был послевоенного года рождения, детдомовец, родители, или, может быть, войну родился, или перед войной. Родители погибли, все родство погибло, и он воспитывался в детдоме. И он говорил, когда потом уже немножко жизнь стала налаживаться, и, говорит, приходили люди и усыновляли этих детдомовцев. И приходили женщины, рассматривали деток, девочек, мальчиков, и забирали, усыновляли. Там было тогда легко усыновить ребенка. И, говорит, когда они приходили, меня никто не выбрал, я не удался видом. И все приходили, и мимо меня проходили, и уходили, выбирали лучших. И я стал бояться этих приходов, этих тетей и дядей, которые улыбались, несли подарки. Но я понимал, меня вряд ли кто выберет. Я просто не такой. По каким-то критериям они меня не выбирали. Они оценивали другими какими-то ценностями этих маленьких деток. И так я остался невыбранным. И только тогда, когда я женился, когда обрел новую семью, я почувствовал счастье семьи. Братья и сестры, какие бы мы ни были, как бы ни была, может быть, наша доля или другие какие-то параметры наши, мы выбраны Богом.
Это великое благо для нас. Он не посмотрел на род наш. Он не посмотрел на какие-то, может быть, опрометчивости наших прадедов. Не посмотрел на наши недостатки. Некоторые из нас, может быть, даже зачерпнули глубин каких-то безбожной и греховной жизни. Но Он избрал нас. Аллилуйя! Это является Его прерогатива, Его выбор, Его решение. И мы избраны им. И тех, которых Он предузнал, тех и предопределил. И тех, которых предопределил, тех и узнал. То есть избрал. А кого избрал, тех и оправдал. А кого оправдал, тех и прославил. Конечная цель избранных людей – это слава. И мы идем в эту славу Божью. Это наша дорога, это наша цель, туда, куда мы стремимся. И вот я хочу обратить ваше внимание на важность нашего совершенствования перед Господом. Я читаю послание к Филиппийцам, первая глава. Конечно, там хорошо было прочитать 11 стихов, но я прочитаю только 10 и 11. Немножко процитирую предыдущие стихи. «Чтобы, познавая лучшее, вы были чисты и непреткновенны в день Христов, исполнены плодов праведности Иисусом Христом в славу и похвалу Божию». Мы знаем, друзья дорогие, что апостол Павел написал это послание в Филиппах к церкви, которую он любил. Мы помним, как она была открыта. Это первая церковь в Европе. Европа не очень дружелюбно приняла посланников Иисуса Христа. После освобождения этой прорицательницы их побили, арестовали, побили палками. Люди обычно помнят ноги в колоде, а их еще перед тем избили палками. Это более страшная экзекуция, когда мужская сила ударяет палками. Там были очень такие гнуткие палки, от которых тело болело, и оно болело, может быть, даже многие месяцы. Спина исполосована, они избиты были. Была достаточно такая некомфортная обстановка. Ноги в колоде были, во внутреннюю же темницу брошены были. И многие-многие другие такие обстоятельства у Павла и силы были. Но у них была радость, и они в полночь запели. И полилась эта песня счастливых людей. Избитых спина исполосована, ноги в колоде, а сердце на свободе. Это была песня свободы, песня счастья. Мне нравится выражение, что даже, наверное, Богу это понравилось, что там случилось, эта темница потряслась. И узники не убежали от этой песни. Они остались. Темничный страж хотел умертвить, думая, что узники убежали. По законам того времени, если убежали узники, он мог быть бы казнен даже. И он обратился, спасся. И родилась эта церковь, форпост, там колония, город Филиппы, в память об отце Александра Македонского Филиппа, он был назван, где были очень много отставных военных, которые отслужили армию. Рано военные всегда уходили на пенсию, и так было во все времена. Это еще такие люди, которые любят порядок. И там образовалась хорошая, прекрасная церковь. И апостол Павел писал им послание. «Я, говорит, всегда с радостью вспоминаю вас. И всегда с радостью совершаю молитву за вас». Вы знаете, не всегда те, о ком мы думаем с радостью, иногда с печалью, со слезами. И даже есть люди, о которых нам неохота думать. А он сказал: «Я с радостью о вас думаю, вспоминаю. Вы от первого дня до ныне помогали в евангелизации. Я вас имею при защищении и утверждении благовествования. Вас, моих братьев во Христе». Я ими хвалился, апостол Павел. И он говорит такие слова:
начавши в вас доброе дело, будет совершать его даже до дня Иисуса Христа. Я хочу этот стих тоже, чтобы вы запомнили и в процессе на него тоже обращаться. Начавши в нас доброе дело, такой характер у Бога, Он будет совершать его до конца. То есть, если у нас было начало, конечно же, я ни в коем случае не хочу провести линию, которую сегодня так подхватывает с охотой так называемый кальвинизма, что однажды спасен, однажды и уже навсегда. Нет, не в этом, но есть вера в то, что если Бог начал с кем-то дело, Он будет совершать его до конца, до дня явления Господа Иисуса Христа. Он будет работать, трудиться. И начало, которое Бог делает, оно не всегда нам понятно, не всегда нравится. У Павла было очень тяжелое начало. Когда он Духом Святым был послан в миссионерское первое путешествие, его также избили в районе Дервии и Листры, камнями побили. Это было страшное испытание. И я с интересом бы узнал бы, иногда думаю, о чем он думал, когда пришел в себя? Думали, что мертвый. Выволокли за город, написано, и, по всей видимости, за ноги. Может быть, даже с криком «Да проповедовался!» И он пришел в себя. Что он думал? Какие мысли были в его голове? И, конечно же, братья и сестры, он, апостол, встал, написано, голова разбита, ну, можем нарисовать картину. Потом послание к Галатам, мы знаем, он писал, «Я ношу на теле моем знаки, язвы». По всей видимости, не зажило тело, с годами остались шрамы. Может быть, даже ему было стыдновато раздеваться от того, что исполосно, его били палками 285 раз, получал удары палками. Он был много раз гоним, претерпевал много. 3 раза кораблекрушение он терпел на море. Все это, такое начало было в его жизни. И оно помогало, потому что непонятное, трудное начало, но оно подтверждало веру его, укрепляло веру. Вы знаете, что человек, которого не проверить, его нельзя считать верным. Нельзя считать верным, если его не проверить. И потому плавильня для серебра, горнило для золота, а сердца испытывает Господь. И Он хочет на нас поставить штамп. Проверен, верен. И разные сферы проверяются. Иногда взаимоотношения, верен. Финансы, неверен. Там противоположный пол, верен. Или наоборот, неверен. Бог хочет, чтобы мы были вот этих проверенными во всех ситуациях и остались верными, остались полностью верными Господу. И для этого есть испытания. Без них сложно Богу, даже Богу назвать нас верными людьми. И мы проходим, иногда не сдаем этих экзаменов, думая, что может быть это так, или опровергаем, сбрасываем их. Но они формируют наш характер, формируют наше понимание и, самое главное, укрепляют веру, если мы проходим их без ропота, без каких-то негодований, предаваясь в руки Божьи. Таким было начало у Павла. И он верил, и это передавал дорогой для него церкви в Филиппах. И вот он советует, чтобы вы познавали лучшее, или познавая лучшее, были чисты и непреткновенны в день Христов, исполнены плодов праведности в славу и похвалу Божью. Мы должны познавать лучшее. Не просто, чтобы гордиться, не просто, чтобы хвалиться, что у меня что-то лучшее, но чтобы нам быть в день Христов исполнены плодов праведности. И это должно быть в славу и похвалу Божию. Все люди хотят быть лучшими. Даже для этого чуть-чуть прихорашиваются и показывают другим,
что они не такие, как вы думаете про меня. Я лучше, а на самом деле, может быть, даже хуже. Такая природа человека. Я думаю, вы согласитесь со мной, с моими словами. Я не раз и перед Богом говорил, и, может быть, в проповедях где-то, что если бы я мог стать лучшим, как я есть, я бы ни минуты не был такой, какой я есть. Я бы воспользовался этим шансом стать лучше. Во многих сферах, во всех сферах я бы стал лучше, как я есть. И Бог именно хочет, чтобы мы были лучшими, познавали лучшие и были чисты и непреткновенны в день Христов. Екклезиаст говорит, что человек, много на свете вещей, которые умножают суету. Что же для человека лучше? Иногда человек не знает, что будет для него лучше. Он ищет, ищет, иногда добился, а оно послужило ему во вред. А оно не на пользу пошло. Успех нечестивого написано ко греху. Что же лучше? Что же для меня, для вас лучше? Мы, конечно же, знаем Господа Иисуса Христа, познание Его, но иногда в обычных житейских делах нам сложно познавать или сложно как-то увидеть, что будет лучше. И Библия говорит, что это процесс, он проходит в состоянии, когда человек способен доверять Богу, когда он способен полагаться на Бога. Это он может сделать тогда, когда у человека правильные, близкие отношения с Богом. Он тогда доверяет. Иногда человек думает, что это будет. Я как-то помню, один из служителей рассказывал, это еще в советское время, когда его меньший брат служил в армии, и тогда была дедовщина, которую сегодня немножко вспоминали, где-то мы в машине с братом. И, значит, была дедовщина, и он попал среди чеченцев, как раз кавказцы доминировали и очень сильно избивали, очень сильно. Его перебили переносицу, челюсти, значит, сбитые были, ногами били часто. Вот, и он как-то в письме дал понять этому брату, что у него трудности. Брат взял отпуск и заехал к нему туда, там такой был на БАМе, тогда он служил в этих железнодорожных войсках. И, значит, заехал в мороз такой был, очень сильный, он так рассказывал, страшный мороз, 50 с лишним градусов. И они ночевали, эти солдаты, в палатках, жгли буржуйку, печку красная. И там, кто старослужащий, ближе к буржуйке, там где-то обледеневшая на окраинах этой буржуйки ночевали. Они достаточно такие походные, тяжелые, даже невыносимые условия. Когда, говорит, я приехал туда, значит, это моего брата там не было, эта часть, а где брат, не знаю, командир роты говорит, не знаю, вот, потом приходит брат, только что избили, набросили одеяло, избили, и он такой был в синяках, подтеках, губы разбитые, и говорит, мы вышли на берег реки, подстелили еловые, или там кедры были, лиственница, ветки и молились. И брат мой исполнялся духом. И у брата не было обид, огорчения. Он ничего на них не огорчался. Он просил: «Боже, помоги мне до конца. Дай мне быть верным тебе до конца». Они молились, долго время молились. И он, этот брат, рассказывает: «Я зашел в часть и сказал, я еду через Москву. Если вы не наведете порядок в армии, я зайду в штаб. И я расскажу Министерству обороны. Я обязательно, я все записал, все показания». Тот командир говорит: «Пожалуйста, не жалуйтесь. Я обещаю вашего брата переправлю в лучшее место. Я обещаю, я даю честь офицера, что я его... Только не жалуйтесь. У нас уже этих проверок множество». Ну и тот брат уже поверил этому офицеру. И тот сдержал слово. Отправил его гражданским. И он там работал на тракторе, без дисциплины, без каких-то там ночевал, а там вино, самогон, женщины. И на длительное время этот человек скатился в алкоголь. Он думал, как лучше помочь брату, а вышло
повредил. И вы знаете, без Бога нельзя найти лучшего. Без Бога нельзя определить лучшего. Это постигается верой, которую мы видим очень далеко. Верой мы можем увидеть вещи, которые нельзя увидеть предвидением своим ума. Вера – это не ум, это что-то большее. Она постигает и духовный мир. Она видит даже небеса. Верою мы познаем, как устроен этот мир. И верою мы вечность сможем увидеть и представить. И вера, она помогает нам увидеть, что будет лучше. И если мы правильно действуем и живем, мы избираем лучшее в нашей жизни. И без опрометчивости и ошибок шествуем за Господом Иисусом Христом, совершенствуясь. Я немножко выписал некоторые моменты, что Библия говорит лучше. И Писание говорит, это притча Соломона, говорит, что мудрость лучше жемчугов, и ничто из желаемого не сравнится с нею. Для того, чтобы успешно прожить жизнь, надо искать мудрости. Библия говорит, что мудрость доступна всем, абсолютно всем. Молодым, старым, детям даже, мужчинам, женщинам. Мудрость доступна всем. Ее могут иметь все люди. Обратитесь даже к скудоумным. Она говорит, обратитесь ко мне. Возьмите мой хлеб, питайтесь мною. Она много делает, эта мудрость, и говорит, вы обратитесь сюда, чтобы не быть больше скудоумными, но обратитесь и будете есть вдоволь хлеб. Обратитесь и будете мудрыми по-настоящему. Мудрость доступна всем, ее надо искать. И началом ее есть страх Господень. Страх Господень. И очень много людей не ищут в том направлении мудрости Господней. Может быть, даже в этом собрании есть люди, которые никогда не просили у Бога мудрости. Вы ошибались. Необходимо просить, молиться, искать мудрости, чтобы Бог водил нас на пути мудрости. Итак, начало мудрости – страх Господень. А как страх Господень найти? Писание также отвечает на этот вопрос «за смирением». Следует страх Господень, богатство, слава и жизнь. Заметьте, какие простые пути начала мудрости – смириться. И некоторые люди так и не могут смириться. Сколько людей на земле проповедуют свое, а ведь самые великие богатства Бог положил в сфере повиновения и послушания, в сфере смирения. Лежат огромные благословения для людей. И в пример этому наш Спаситель и Господь, который сказал, о нем так написано, он не почитал хищением быть равным Богу. То есть это не было бы воровством или присваиванием чужого, если бы он сказал «Я Бог», это была правда. Это была правда, но он уничижил себя. Слово «уничижение» означает сокрытие божественности. Он уничижил себя и стал послушным. По виду стал как человек и был послушным до смерти и даже смерти крестной. Библия говорит об этом. И потому Бог его превознес выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено земных, небесных и преисподних, и всякий язык исповедал, что значит Господь в славу Бога и Отца. Мы понимаем, братья и сестры, что смиренный человек будет великим. Вначале венец из терна, потом венец из славы. Никогда не будет человек послушный, повинующийся среди простых. Он встал на правильную дорогу. Но для этого надо, друзья дорогие, повиноваться, надо смириться. И это начало мудрости. Сколько людей пошли по пути бунта, непокорности, неповиновения, непризнания власти. И они терпят за свои опрометчивости и ошибки. И люди, которые избрали путь такой, у них нет покоя в душе. Настоящий покой у смиренных. Библия говорит, и найдете покой душам вашим, если уподобитесь мне, потому что я
сказал Иисус Христос, кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Пусть Бог поможет нам искать мудрости. Есть много других мест Писания, и я сколько смогу в отведенное время также говорю о том, что для нас лучше и как искать. Второе, я бы сказал, очень важное, хотя, может быть, градации здесь не стоит ставить, значит, Псалом 83:11. «Ибо один день во дворах твоих лучше тысячи, желая лучше быть у порога в Доме Божьем, нежели жить в шатрах нечестия». Вначале я, братья и сестры, немножко говорил о том, как важно полюбить Божий дом, как важно полюбить церковь для нас. Божий дом – это не только здание, это люди, это те, которыми мы вместе достигаем Царства Божия. Потому что Бог определил наше спасение не в одиночку, а вместе. И я верю, я говорю то, что переживаю, и я думаю, вы переживаете это, что нет нигде лучше, как в Доме Божьем. Что-то происходит, когда приходишь в родные стены. Что-то происходит, когда видишь родных людей, с которыми живешь, прожил, которым служил, которых видишь, что не исправились, которые из мира пришли. Это что-то, что доставляет удовлетворенность жизни, удовольствие жизни. И потому ходить в Дом Божий лучше, чем куда-нибудь. Современные христиане позволяют себе ходить в кино, в театры, на вечеринки, даже порой сомнительные. Они позволяют себе где-то заниматься, проводить время вне Божьего дома. Но Библия говорит, один день во дворах твоих лучше тысячи, чем где-то находиться. Полюбите обитель дома, как сказал Давид. Возлюбил я обитель дома твоего, жилище правды твоей вовек. Как прекрасно полюбить Дом Божий, стремиться туда, лететь туда, желать видеть ближних, братьев, сестер, наслаждаться этим замечательным общением, которое мы разделяем здесь в Божьем доме. Но чтобы полюбить Божий дом, так не получится, если мы просто будем, Боже, дай полюбить. Надо что-то делать в этом Божьем доме. Вот надо какой-то труд совершать, надо быть причастником этого Божьего дома, надо вкладывать свою жизнь в Божий дом, надо заниматься, быть частью, активной частью Божьего дома. И тогда наше сердце навек прилеплено и слито с тем, кому служишь. Мы не можем тогда разорваться с тем, кому мы служим, кому мы посвятили свою жизнь, время, может быть, даже годы служения. Апостол Павел говорит, я несколько лет или 3,5 года со слезами учил каждого. У него была очень сильная прилепленность к этой Ефесской церкви, в которой он совершал служение. Можно много говорить еще, я о некоторых важных моментах хочу еще сказать, что Библия говорит, лучше уповать на Господа, нежели надеяться на человека, нежели надеяться на князей. Библия говорит, что лучше уповать на Господа. Вы знаете, наша жизнь так устроена, что люди, чтобы что-нибудь исправить в жизни, ищут начальство. И князья – это современные начальники. И, конечно, нет ничего плохого дружить с председателем исполкома или начальником ГАИ, не знаю, как вас называется, полиции. Это хорошо, в этом нет ничего. Иногда даже какие-то вопросы легче решаются, когда друг у тебя судья или прокурор, и ты вместе с ними пьешь кофе, или знакомство, или студент был, или одноклассник твой. Конечно, эти высокопоставленные дяди не очень сильно хотят дружить с простыми людьми, но все же бывает, что у людей высокопоставленный начальник. И, конечно же, очень много людей это уловили и думают, что вот оно. И особенно в нашей местности, чтобы решить вопрос, доченька в университет, туда, надо с ректором познакомиться, надо какой-то там преподавателя чуть-чуть познакомиться, чтобы легче все проходило.
И иногда это не срабатывает. Библия говорит, намного лучше научить ребенка уповать на Господа, надеяться на Господа, учить его молитве, учить его. Это неплохо, пусть будут. Но Библия говорит о князьях, они, говорит, как мошки. Когда их так сыро, то их много, как рой. А поднимется солнце, и ни одного не найдешь. И когда надо, ни одного не найдешь, когда тебе тяжело. А Господь всегда на месте и в отпуск не ходит. Без выходных обеспечивает нужды своего народа. И помните, в 77-м псалме сказано, что мы должны сделать? Возвестить Господа славу и силу и могущество Его. И научить грядущий род, чтобы тот своим детям передал, возлагать упование на Господа, не забывать заповеди, хранить заповеди Господни, не забывать Его дел и не быть подобным народу, к мятежному и неустроенному Богу сердцем своим, чтобы они научены были Господу передать, чтобы умели надеяться на Господа. Я вспоминаю, когда я в старших классах оканчивал, меня Бог крестил Духом Святым. Я горел, старался пламенеть Духом Святым. И однажды, когда я уже оканчивал школу, 10 класс, надо было экзамены. Как раз в воскресенье был день Пятидесятницы, как говорится, наш профессиональный праздник. И мы поехали с одним братом в посещение, помолиться. Там рядом на Украине были пророки, горячие молитвы, исполнение Духом Святым. И там еще мы взяли на машину людей и поехали. На завтра у меня был экзамен ответственный по химии, и мы думали, вернемся вечерком, только на утреннем собрании побудем. Вот. Но машина наша сломалась. Мы, конечно, побыли в замечательных собраниях, обновились духом, верой, побыли, знаете, иногда хорошо побыть в хорошем, горячем, пламенном собрании. И ехали мы там что-то с бензонасосом, я в белой рубашке, как-то брызнул какое-то масло, я обрызгался, такой был, не, и помню, очень сильно жалел эту рубашку, которую уже нельзя было ничем перекрасить, и, значит, и она не отстирывалась. И мы только где-то около 6 часов утра кое-как, то мы машину пихнем, заведем, уже аккумулятор сел от завода, то еще, ну как-то добрались домой. Мне надо на 8 часов быть в школе, еще 10 километров ехать было надо на велосипеде. И я открыл свой учебник и не был на консультации в воскресенье, это очень большое, так сказать, нарушение. Тогда было, не пришел на генеральную консультацию, там, где все консультировали, я не был. И потом еще надо открыл свои билеты и учу, и уснул за учебником. И снится сон, снится экзамены. Директор школы очень такой, очень способный человек. В то же время он безбожник был. Из Божьего народа безбожник. Илья Яковлевич. И он такой очень способный был. Трехзначные цифры в уме множил. А химию настолько он любил, и мне казалось, что он со всеми молекулами на свете знаком был. Как начнет рассказывать, как они на внешнем слое электроны что вытворяют, то даже тупицы химию любили, как он умело ее доказывал. Но и сдать у него экзамен было тяжело. Он добивался знания. И мне снится, что сидят экзамены, и билеты разложены, и в центре 17-й билет. Я открываю метод возгонки угля, как добыча угля методом возгонки. Я взял, проснулся, прочитал, вызубрил этот билет. Мы знали, что в 17-м билете какие вопросы будут. Я помню, белую рубашку уже нельзя было одеть, какую-то мама клетчатую дала, да еще как на то самое утюг перегорел, и я непоглаженный в такой рябой рубашке невзрачной, и очень сильно сконфуженный пришел в школу. Вот, пришел в школу, и знает все, что экзамен надо сдавать уже чуть потом. Комиссия уже потеряет бдительность, уже чуть устанет, там раз выходить начнут под обед куда-нибудь, там легче сдавать. А то все в сборе, человек, наверное, 7 или 8, комиссия, и все не хотят. Директор говорит, пожалуйста, заходите.
Буду по фамилиях вызывать. Ну, я думаю, слава тебе, Господи, моя предпоследняя. Значит, и я все. Нет, значит, давайте. И взяли меня друзья, выпинули первого. Ну что, будешь тянуть билет? Ну, буду. Ну, тяни. Я взял 17-й в центре. В центре 17-й. Не зря я ездил в Украину, молился. Не зря уснул за учебником. Братья и сестры, я помню, аж чуть аллилуйя не сказал в начале, когда надо было отвечать на этот урок. Ну что, пойдешь готовиться? А можно говорить сразу без подготовки? Ну, давай попробуй. Я помню, замечательная оценка на урок, который я не очень знал. Не очень понимал его, этот урок. И все были удивлены, и комиссия, что я так все четко ответил. И вот такими случаями Бог учит возлагать надежду на Господа. Мы жили так, не всегда все было. Папа всегда говорил: детки, а давайте помолимся. Если что-то купить надо, а давайте помолимся. И вот посмотрите, Бог даст. Помолились, через какое-то время все есть. И это не образование, не таланты, не способности. Это помогает держаться на плаву. Именно это держит людей в безопасности. Именно это помогает везде. Не князья, не начальники помогают, а Бог, которому служим и на которого возлагаем свое упование и надежду. Это гарант нашего успеха. И это лучше, нежели друзья мэрия города. Лучше, чем прокурор в друзьях. Наш Господь нас защищает, Он не обвиняет, и благодатью Божью охраняет нашу жизнь. Лучше надеяться на Господа, нежели уповать или надеяться на князей. Мы должны это помнить, что здесь очень много то, что лучше. Я позволю себе еще одно, хотя у меня очень много выписано этих лучше. Библия говорит, двоим лучше, нежели одному, потому что у них есть добрые вознаграждения в их трудах или в трудах их. Этот стих не только говорит о браке, хотя вне всякого сомнения мы цитируем его, когда сочитываем или когда на брачном пире поздравляем молодых. Да, двоим лучше, нежели одному. И мы знаем, что Адаму даже в раю одному было не очень хорошо. И он это обнаружил, и Бог это обнаружил. Но я не думаю, что здесь только тема брака. Вопрос в том, что люди разучились иметь общение, иметь правильные взаимоотношения. И люди иногда, даже в наше время, думаю, что и у вас эта проблема есть, они сегодня в Одноклассниках, в Фейсбуках, еще каких-то там, значит, всех вот этих сайтах сидят, и им кажется, что весь мир в друзьях, а на самом деле одиноко на душе. И Библия говорит, что юность нам дана для того, чтобы правильно вступать в жизнь, отрочество, чтобы подготовиться к жизни. Развиваются отношения, дружбы, просто отношения. А с компьютером они не развиваются. И люди какие-то диковатые, они даже общаться не умеют. Они сидят, и лучшее это, сегодня даже обед происходит по новому этикету. В правой руке мышка, в левой вилка. И они вот так кушают. А ну-ка побросайте все свои эти айпэды, давайте хоть пообщаемся в семье. Не каждый со своей кружкой и бутербродом в комнаты И никогда нельзя собрать вместе. Но, братья и сестры, эти люди, которые пропускают, у них нету друзей, по-настоящему дружат и по-настоящему любят, только в юности. И человек пропускает важный период формирования общения. Почему поколение наших отцов и наши, я скажу, поколение, они дружны были, в общежитиях жили, друг с другом делились, своими собойками, кто что имеет, дежурили в этих своих комнатах по очереди, кто-то слабее физически, помогали ему,
вырабатывались то, что не дает никто. Сегодня эти игры только нажимают, убивают и убивают, кого-то поразил. Он уже забыл, какой он реальность, или компьютерная, или интернетная, или настоящая реальность. И это ужасный бич. Нам надо, чтобы у нас были друзья. Нам надо, чтобы у нас было двое, трое, пять, а лучше 7 и больше друзей. Нельзя молодому человеку сидеть дома в одиночестве, когда собрание молодежное, когда люди куда-то поехали. Нельзя. Это преступление, которое искажает, которое деформирует характер молодых людей. И только общение со святыми, оно формирует правильно мировоззрение человека. Есть люди, которые женятся, я обнаруживаю, они воспитаны какой-то нереальностью. Они даже друг с другом не могут найти какое-то порядочное общение. Каждый эгоист, и она эгоистка, и он эгоист. Они женились для того, чтобы удовлетворять свои потребности, а не удовлетворять чужого или другого человека. То есть неправильно сформировано. Семья учит этому. Правильные отношения, большие семьи учат милосердию, развитию сострадания, терпения, даже сносить кого-то, лодырь какой-то попадается или кто-то, и учить его, и в то же время сносить немощи каких-то бессильных людей. И потому двоим лучше, нежели одному. Пусть Бог поможет, чтобы у нас были друзья, и чтобы у нас были настоящие. И если у нас двое, трое, пятеро, это еще лучше, нежели одному. Одиночество – бич нашего времени. И в заключение я хочу сказать, можно много перечислять и по симфонии, и по Библии лучше. Я хочу вам, братья и сестры, сказать, что Моисей, он смотрел на воздаяние, и потому захотел лучше страдать с народом Божьим, нежели иметь временные греховные наслаждения. Я хочу вам сказать то, что вы знаете – небесное лучше, чем земное. Намного, не в сравнении идет. Люди погрязли в земном. Люди ищут, обращаются в земное. Но почему они дошли, эти люди? Они увидели впереди воздаяние. Они увидели город. И потому уже назад они не оборачивались. Они знали, что там нету ничего. Они увидели лучшее. Если человек не видел лучшего, то ему кажется, что в Египте, ему кажется, что там чеснок, дыни и там еще какие-нибудь деликатесы мирские, там хорошо. Но если увидел лучшее, он никогда, никогда не будет возвращаться назад. Он будет идти к лучшему. И Екклезиаст заметил, не говорили, от чего ты говоришь, что прежние времена были лучше, нежели нынешние, ибо не от мудрости ты спрашиваешь об этом. У людей этого мира все лучшее было вчера, когда молодой, красивый, здоровый и так дальше. Но у христиан все самое лучшее впереди. Даже если мы теряем здоровье, теряем свою красоту, теряем все, у нас все лучше еще впереди. У меня дядя 91 год, и я хочу сказать, дядя Павел, у вас все лучшее, все еще впереди. Мы не теряем с годами, мы с годами приобретаем. Мы приобретаем очень многое тогда, когда мы видим лучшее, и тогда мы не оборачиваемся назад. Пусть Бог поможет нам быть теми людьми, которые смотрят на воздаяние. Если не видеть воздаяния, то хочется бросить труд, работу. А зачем мне это надо? В мире очень много, и наш век – это век усталости. И век настолько сильной усталости, что люди расслабляются, где-то не знают, как лечиться от этого. Но если увидишь воздаяние, Стефан, его побивали камнями, а он посмотрел, я вижу Иисуса, стоящего одесную славы Божьей. И он остался верен. Братья и сестры, у нас есть на что смотреть. Да, откроет нам Дух Святой. Это лучшее. Познавайте лучшее. Молитесь, чтобы было открыто лучшее. И стремиться к Нему, чтобы нам в день Христов предстать пред Ним чистыми
и непорочные ныне в славу и похвалу Божью. Аминь. Давайте помолимся Господу. О, Господь, слава Тебе, хвала Тебе, благодарю. Оргали карели, мантуры грани, карфонтер глади. Оргали крифлимели, челяги, сунгайтеры, паренты, глойцы, вангера. И цикли фримели, тенеги, сунтилеры, зенгеле. Инчиклон, зурмана, фантаги, сенгеле. Аллилуйя, аллилуйя. Мы благодарим Тебя, славим, славим, величаем и превозносим Тебя. Хвала Тебе, слава имени Твоего. Благословен Ты, Господи, имя Твое славное. Благословен Ты, великий Бог, я благодарю Тебя. Ты помог и здесь. И дал мне, Господь, силу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Отец наш Небесный, мы благодарим Тебя, что мы находимся в лучшем месте на земле, в Твоей Церкви. И не только мы, но множество людей, которые сегодня на вечерних собраниях, они проводят место или время в лучшем месте в общении с Тобой и с друзьями, которые познали Тебя. Благодарим Тебя, восхваляем Тебя и превозносим Тебя, что в Тебе все лучшее, самое лучшее, и Ты прекраснее сынов человеческих. Благодарим Тебя, поклоняемся Тебе, восхваляем и превозносим Тебя, славного, праведного, великого Бога, во имя Иисуса Христа. Я благодарю Тебя за церковь, благодать. Я благодарю Тебя за Степана Сергеевича, за других братьев, которые, Господь, здесь трудятся. Благослови их, проповедников. Мы слышали замечательные проповеди. Дай, чтобы больше и больше возрастало познание у молодых людей, чтобы они прилеплялись сердцем своим к дому Твоему, были верны. Благослови, Господь, всех певцов, хористов, трудящихся в доме Твоем. Даруй, Господь, чтобы имя Твое славилось, прославлялось на земле и в небесах через Твой народ. Я призываю Тебя и прошу благословения также на сестричек, на молодое поколение, на преклонный возраст. Дай, Господь, всем нам познавать лучшее и лучшее, что есть в Тебе, совершенствоваться, быть зрелыми людьми. Как Ты сказал, будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный. Помоги нам уподобиться Отцу Небесному, чтобы быть совершенным в познании, совершенным, Господь, или стремиться к совершенству понимания воли Твоей, разделять близость духовных дарований, испытывать водительство Духом Святым, чтобы найти путь еще превосходнейший и по нему идти. Во имя Иисуса Христа я молюсь. Благодарю Тебя за эти небольшие часы, Господь, встречи, общения. Благослови, Господь, их остающихся, мой перелет завтра благослови. Пусть Твоя благодать будет на всех нас. И дай нам иметь добрую память друг о друге. И с благодарностью, как Павел молился филиппийцам, всегда с радостью возношу молитву мою о всех вас. Дай нам с такой радостью вспоминать друг друга в молитвах. Пусть имя Твое будет святиться и благословлено отныне и вовеки. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, живешь на небесах, хай святиться имя Твое, нехай прийде царство Твое, нехай прийде воля Твоя. Так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам вини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство. Аминь. Дякуємо, пастор, за слово. Бог говорив сьогодні до нас. Сергій Павлович несе служіння старшого єпископа церкви християн Вірі Іванській Білорусі. Ми його знаємо. Не так часто він буває.
І зараз ми будемо мати наше фінансове служіння. Я вас заохочую. Ми хотіли б також передати наше благословення для нужд церкви цієї. Там немало є також нужд. Тому зараз, коли ви будете співати, хай сідають, так? Будь ласка, сядьте, і нам ашери наші послужать, і група також буде співати. Хоч темрява скрізь, навколо так страшно, іду за Ісусом, світильник він мій. Він моя надія, життя все моє. Хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене він веде. Хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене він веде. Ісус сам сказав, я світло для світу, хто за мною йде, життя той знайде. За ним іду я в небесну країну. Хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене він веде. Хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене він веде. Коли я війду в обіцяну землю, і сльози обітре Спаситель мені, тоді я побачу лице Ісуса. Скінчиться мій шлях тут на цій землі, о слава йому. Скінчиться мій шлях тут на цій землі, о слава йому. Все моє. Хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене він веде. Хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене він веде. Хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене він веде. Дякуємо, браття, дякуємо. Хай Бог благословить. Ми вибачаємося перед нашим ще одним гостем, братом Миколою Кірчук, який є з України. Ми не знали, що він буде сьогодні, але ми домовилися. Іншим разом ми дізвонимося і послужить, прийде ще до нас. Нагадую, що наші служіння на цьому тижні – це середа молитовна, особливо перед Вечері Господньої, п'ятниця у нас молитва, день поста і молитовні зібрання в 7 годині і в 10 вечора. А в неділю з 10 години ранку у нас буде Вечеря Господня. Відвезіть привіти в Білорусі до церкви благодать від благодаті і приймаємо ваші привіти, хай Бог благословить. Нема записок, багато мали зранку, давайте ми встанемо, і я хотів би благословити вас благословенням священників Ізраїля. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і нехай дасть тобі мир. А вся церква нехай скаже Амінь. З миром Божим. Вітайте один одного, хай всіх Бог благословить.